появі перших бізонів на Волині передувала значна підготовча робота по створенню спільного українсько-польського підприємства «Бізон Україна». Та лише після підтримки на загальних зборах акціонерів «Ковальсільмашу», хоча й з деякими застереженнями, проект отримав перспективу практичної реалізації. До вашої уваги і її наслідки. Перші два комбайни, які з'явилися на спеціалізованій складальній дільниці акціонерного товариства на минулому тижні. «Бізону» покликано розширити парк зернозбиральної техніки, яку використовують у різних регіонах країни. Експлуатаційні показники цих машин наближаються до кращих світових стандартів. І тож, машини непогано зарекомендували себе на минулорічних жнивах у деяких господарствах області. Щоправда, складання «Бізону» на Ковальсільмаші аж ніяк не вирішить проблему зайнятості акціонерів. На складальних роботах перших «Бізонів» було зайнято 6 працівників АТ, яким допомагали спеціалісти з ЗАБУ. Кажуть, що поляки задоволені першими результатами співпраці з ковальськими машинобудівниками. «Бізони» з'явилися на виробничих площах АТ якраз в дні візиту в Україну президента Польщі Олександра Квасневського. Подальша доля перших комбайнів у руках потенційних покупців сільськогосподарської техніки. А до кінця року спільне українсько-польське підприємство планує поставити ще 10 таких машин. Щоправда, свою зацікавленість у тому, аби виготовляти візиту деталі до комбайнів, виявляють уже і на інших підприємствах країни. Проте на Ковальсільмаші сьогодні думають не лише про перспективи «Бізонів». На 19 червня призначені загальні збори акціонерів, які, можливо, внесуть ясність у подальші перспективи самого товариства, адже на порядку денному вибори голови правління генерального директора. У робочу групу підготовці проведення зборів уже надійшли перші заяви кандидатів. Серед ймовірних претендентів називають нинішнього технічного директора Анатолія Полікарчука, відомого в місті підприємства директора Ковальського універмагу, колишнього працівника Ковальсільмашу Валерія Котенка та ще декілька доволі цікавих кандидатур.